Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Сьогодні ми розглянемо погляди, уявлення та вчення Ореста Марковича Новицького, який жив у 1806-1884 роках. За погодженням Орест Маркович належав до стародавнього дворянського роду. Закінчив Острозьке духовне училище та Острозьку духовну семінарію. З 1831 року бакалавр польської мови, а з 1834 року бакалавр філософії Київської духовної академії. З 1837 року ординарний професор філософії Київського університету. Онтологічні погляди Новицького Ореста Марковича простежуються в його роздумах про філософію та її роль в духовному розвитку людини та суспільства. Першоосновою та рушійною силою розвитку природи і суспільства – за Новицьким є духовне начало. Усі реально існуючі природні та суспільні предмети, явища і процеси являються лише формами і продуктами найвищого духовного енергетичного начала Бога. Гносеологічні уявлення Новицького. Гносеологічні уявлення Ореста Марковича полягають у визнанні активної ролі в пізнавальному процесі почуттів, розсудку, розуму та інших сил душі. Почуття інформують про необмеженість, розмаїття природи і явищ, нашого власного внутрішнього світу. Розсудок класифікує все розмаїття природи і зводить його до двох головних начал. Все розмаїття природи зводиться до двох головних начал – матерії та духу. Розум своїм світлом, світлом ідей, об'єднує двоїстий світ, надає йому єдності та гармонії. Розум саме цю роль виконує філософія. Значну роль в процесі пізнання відіграє досвід та умоспоглядання. Вони діють разом. Досвід надає речам зміст, єдність, дійсність, а умоглядність – форму, єдність і необхідність. Методологічні позиції Ореста Марковича Новицького полягають у тому, що автор намагався піймати гармонію та взаємовилучення внутрішніх сил життя з зовнішніми та стихійними силами руйнації. Йдеться про те, що пізнаючий дух бореться зі світом
який містить у собі вільні та невільні начала, діяльнісний і стримуючий рух. Проблема людини у творчості Новицького. Проблема людини у творчості Новицького розглядається у зв'язку з питанням про роль великих людей в історії. Орест Маркович Новицький звертає увагу на те, що не великі люди і не випадковість творять історію. У дусі соціально-політичних поглядів Карла Маркса автор вважає, що великі люди відіграють визначну роль в історії, коли їм вдається підхопити ті ідеї, які бродять в гущі народних мас. Він звертає увагу на те, що великі люди залишають по собі слід та пам'ять, коли знаходять підтримку серед народу. Якщо народ не підтримує ідеї великих людей, то вони постають або як пророки, або як пам'ятники. Думки Новицького про суспільство і суспільний розвиток також в значній мірі формувались і розвивались під впливом марксистської філософії. Новицький виступав проти крайніх точок зору, пов'язаних з дослідженнями людської історії. Він критично ставився до тих вчень, згідно з якими світова історія будується за умоглядними ідеями та вічними законами світової ідеї. Він також виступав проти суб'єктивно-ідеалістичних вчень, за якими причини розвитку людства знаходяться виключно у моральних чи вольових мотивах. Новицький вважав, щоб скласти правильне об'єктивне уявлення про історичний процес, необхідно точно відобразити факти і обставини, тобто добре знати місце, час, звичаї, особливості світогляду та мислення, найглибші ідеї, які рухають людьми. У поглядах на історію Новицький дотримувався європоцентризму. На його думку, розвиток всесвітньої історії детермінується Європою. Не заперечував при цьому Новицький і роль інших народів та континентів. Аксіологічні уподобання Новицького розкриваються у процесі аналізу корисності філософії. Усі речі, як матеріального, так і духовного гатунку, корисні, коли слугують досягненню вищих духовних ідей, цілей. У співвідношенні дилеми життя-праця Новицький керувався тим, що ми живемо не для того, щоб працювати, а навпаки працюємо, щоб жити істиною, досягати істинних цілей життя. Усе високе і благородне гине, коли метою життя і найвищою цінністю постає користь. Там, де все вимірюється виключно меркантильними інтересами, там не може бути героїчних вчинків, безкорисності, самопожертви та істина великих людських характерів. Праксіологічні установи
Новицького. Праксіалагічні установки Ореста Новицького простежуються у його позиції щодо звинувачень філософії у її шкідливості для держави і релігії. Новицький підкреслював, що філософія не винна в тому. Навпаки, вина падає швидше на все, за все на саму релігію і на державу, загалом на умови, в яких виникає, функціонує та розвивається філософія. Філософи є представниками народу, і тому в їхніх вчинках концентрується те, що давно таїться в народній свідомості. Тому філософія знаходиться в органічній єдності з практикою широких народних мас. Філософія живиться соками народної мудрості, а народ сприймає тільки такі філософські ідеї, які відповідають його потребам, інтересам, цілям, ідеалам та цінностям. Зробимо деякі висновки щодо Новицького. Перше. Онтологічні погляди та уявлення Ореста Марковича Новицького ґрунтуються на моністичному об'єктивному ідеалізмі. Новицький у поглядах на природу не чурається дуалізму матерії та духу. Гносеологічні та методологічні позиції Ореста Новицького мають плюралістичне забарвлення. Розум та досвід набувають певної єдності та гармонії певного монізму. По-третє, у поглядах на людину і суспільство Новицький знаходиться під впливом матеріалістичного розуміння історії Маркса. Новицький – прихильник європоцентризму. Четверте. У галузі аксіології виключного значення Новицький надавав загальнолюдським цінностям. Він виступав за органічну єдність філософії і практичного життя народу. На цьому поки що все. До побачення. До наступної зустрічі.